На третю колію залізничного вокзалу прибуває маріупольський потяг у супроводі міні-оркестру. На пероні з кульками та аплодисментами зустрічають бронзових переможців фіналу України дитячо-юнацької футбольної ліги, яка днями відбулася в Дніпрі. Виконали всі настанови тренерів. Пишаюся я командою, тому що це досить такий високий результат для нашого міста. Третє місце – це наша команда і ще паралельно п'ять днів назад команда 2002 року також приймала в таких змаганнях, вони зайняли друге місце. Получається, в історії тернопільського футболу ще таких, ну, серед дитячо-юнацьких команд таких, ну, досягнень не було. В фіналі України дитячо-юнацької футбольної ліги взяли участь 4 кращі команди з більш як 90. Наші тернопільські спортсмени у зустрічі із сумською командою зуміли вибороти перемогу і отримати бронзу. В першій грі ми зустрілися з командою «Колоса» з Ковалівки, і там основний час закінчився нічією, і по пенальті нам не вистачило чуть, ми проіграли в полуфіналі, і на слідчий день ми провели ігру за третє місце, там з «Барсою» Суми теж зіграли в нічю, але на цей раз вже по пенальті ми перемогли. В результаті з рахунком 4-3 тернополяни залишили за собою місце бронзових призерів, зізнаються, шкодують, що це не абсолютна перемога, однак рідні, друзі та знайомі пишаються футболістами та переконані, ще більші досягнення попереду. Тішимося із бронзи, так що велика дяка хлопцям за їхній труд і тренерам за наполегливість. Хлопці багато років йшли до цієї перемоги. І все ж таки вона їм вдалася. Святкувати 17-річні переможці будуть вже на випускному вечорі, а потім паралельно із вступною кампанією готуватимуться до чемпіонату України серед 19-літніх, до Ліги Ю-19, яка розпочнеться з вересня.